Сьогодні, 1 березня, якраз є екватор цієї компанії, скажімо, рівно середина. Декларації подали 1900, майже 1900 громадян, якими задекларовано 215 мільйонів гривень тих чи інших доходів. Відповідно, на сьогодні ми маємо позитив, це на 260 декларацій більше. І якщо взяти в абсолютній величині, то це плюс 120 мільйонів задекларованих доходів по відношенню до минулого року. На сьогодні також за два місяці задекларовано доходи 5 громадянами. Громадян, які задекларували більше, ніж 1 мільйон гривень. Деклараційна кампанія в цілому триває до 1 травня поточного року. До 1 травня – це термін, який подається декларація, відповідно, без застосування штрафних санкцій та не передбачено адмінної відповідальності. Все, що вже далі, то, відповідно, йдуть вже штрафні санкції.